Портландцемент PC2H500 вважається одним із найміцніших цементів. Цей будівельний матеріал застосовується у виготовленні різноманітних будівельних сумішей, у зведенні несучих збірних бетонних стін і залізобетонних конструкцій, а також ефективний при проведенні аварійних, ремонтних та відновлювальних робіт. Цемент М500 характеризується високою міцністю, довговічністю, водостійкістю та морозостійкістю. При затвердуванні матеріал отримує навантаження від 500 кг на квадратний сантиметр. Цемент PC2H500 призначений для бетонування масивних конструкцій, фундаментів, колон, сходових прольотів, плит перекриття, влаштування стяжок, підлог, садових доріжок, внутрішніх та зовнішніх штукатурних робіт, а також створення каналізаційних конструкцій. Обирайте будівельний матеріал на нашому сайті, підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео. Побачимось!